Напишіть, за кого ви вболівали. Бо я спочатку за Тарапату, а потім за Дмитра. Ну ніяк не за задвор. Таке враження, що хлостячка обрала задворного чисто за сценарієм, щоб здивувати глядачів, так само, як повернули Рому, і так само, як вигнали Максима. Просто щоб здивувати глядачів. На пост шоу ми бачимо, що Злата з Андрієм не разом. Дмитро хоче бути з нею, приязно до неї ставиться, писав їй. Але найголовніша інтрига, як на мене, вона з Тарапатою. Їх багато разів бачили разом, і все-таки в них були найміцніші стосунки на проєкті. Напишіть мені у коментарях вашу думку. А з приводу того, хто ж таки робить пропозицію: не показали Романа Свічкарєнка? не показали, в якому одязі він. Це раз. Два. Можливо, це Залівака робить пропозицію Богдан. Але ніяк не елерт мішеній, тому що вони точно розтали. А ви мені напишіть, чи ви продалась моя гіпотеза, чи холостячка і холостяки завжди обирають того претендента, за якого не вболівають глядачі. Напишіть, за кого ви вболівали.